Швартком номер 20, Гречковка. Маршрут номер 4 ходит только 3 раза в 7, 8 и в 9 из Гречковки. Он ходит по маршруту Тимурівець, Гречківка і далі на Тимурівець. По кругу він йде. Він тричі заходив в Гречківку, 7, 8 і 9, заповнений 18 людьми із табора кутянськими. Він проходив мимо нас і не бере, буває такі дні, бере по одній або дві людині, а то він везе кутянських нас на Шевченківський базар або до цього, до дізеля, що на Черкаси. Він їх підвозить. Нам немає можливості добратися не до базару, а з базару люди літні не мають змоги вернутися з базару. Нас немає того рейсу, який проходив 8:30 на Гречківку. Нам треба один єдиний рейс, щоб нас забрав з базару і Шевченка. Не по кругу ходив, на кут і до нас. 35 хвилин до Шевченка. От школи номер 13. Це можливо пройти ногами у жару? Скільки у вас там вулиць, мешканців? 14 тисяч мешканців. На автобус можна сісти тільки без, так, 10:50 із Гречківки. Тобто фактично один рейс. З якої періодичності він їздить? Він їздить з періодичності час 45 хвилин. І всі ці рейси він робить із кута. Три рейси. 7, 8 і 9. Ми з ним не согласні. Хто підписував цей графік, я не знаю. З нами ніхто не согласовував. Так удобно Ігорю Олександровичу. Нам це неудобно. Щоб купити банку краски, я шагаю час. Час на этот. Ми вимагаємо хоча б один рейс, один єдиний рейс, 8:30, я не знаю, як він, щоб він 8:30 був, чи 15:09 він був у Шевченко. Щоб ми могли з базару вернутися, скупивши там щось, у кого там що треба. Вранці пенсіонери передвигаються, понимаете, а не в 40-градусну жару. Нам три автобуси, як він нам ганяв, нам не треба, вони пусті ходили. Нам треба один єдиний рейс. Оце, отакий. І що він ходив кожен день, не тільки з понеділка до п'ятниці, а кожен день він такий був рейс. Бо всі пільгові дні підвозили людей, ну їздить і дев'ятка, і то. У нас такого рейсу немає, понимаєте? Ми вертаємося обикновенним рейсом. Ну, якщо там буде пільговий, ну це таке. Ну як нема пільги зараз, нема. Ну добре. Ну зробіть нам такий рейс, щоб ми вернулись з базару.